Верховна Рада підтримала декларацію про боротьбу за звільнення України. У ній світ просять не визнавати Крим частиною Росії. Подробиці нам розкаже Алла Матюшок, вона працює у Верховній Раді. Алло, вітаю. Що в цій декларації і які ще рішення ухвалюють депутати? Вітаю. Мушу сказати, що щойно закінчилося позачергове засідання Верховної Ради. Депутати розійшлися до вівторка працювати у комітетах. Ну і головні питання, які сьогодні розглядалися, це декларація про звільнення, про боротьбу за звільнення України, закони про окупацію та деякі заяви про гарантії кримсько-татарського народу в Україні. Першим проголосували декларацію. За віддали свої голоси 276 депутатів. Усі більшість голосувала, крім комуністів. Прошу послухати пряму мову. Загально визнані кордони Європи цинічно перемальовує країна, яка за багатосторонніми і двосторонніми договорами гарантувала територіальну цілісність України, недоторканність і непорушність її кордонів. Дуже жваво в Верховній Раді сьогодні обговорювали закон про окупацію. Його теж прийняли, проголосувала більшість, знову ж таки, крім комуністів. В ньому йдеться про права громадян України, які проживають у Криму. Також у кулуарах сьогодні обговорювали питання виходу України з СНД. Більшість депутатів вважають, це зовсім не потрібна для України структура. Прошу послухати пряму мову. Це проект Кремля, який Україні абсолютно не потрібен був. Росія довела, що фактично ця СНД навіть Росії не потрібна, то навіщо вона нам? Робити вигляд, що ми там члени СНД? І ще одне питання, яке сьогодні звучало у кулуарах, це введення візового режиму з Росією. Дехто з депутатів вважає, що потрібно розірвати дипломатичні зв'язки з сусідом, а інші вважають, що це надто емоційні рішення. Поки що наразі у мене вся інформація. Студія. Але відомо, що вчора і політики, і журналісти вимагали, щоб свободівці, які напередодні побили керівника НТКУ і змусили його написати заяву про звільнення, щоб ці депутати склали мандати. І лідер «Свободи» Олег Тягнибок навіть заявляв, що Ігор Мірошниченко готовий відмовитися від недоторканності і постати перед судом. Чи є якісь рішення із цього приводу? Так, це питання теж сьогодні звучало у кулуарах Верховної Ради про те, що більшість депутатів вимагає, щоб окремі свободівці склали свої мандати. Втім, жодного рішення з цього приводу так і не прийняли. Мушу сказати, що я бачила особисто сьогодні Юрія Мірошниченка. Втім, поспілкуватися з ним нам не вдалося. Журналістів він обходить стороною. Студія. Дякую тобі за вичерпну інформацію. За подіями у Верховній Раді слідкує Алла Матюшок.